Ще одна великодня традиція – фарбувати яйця. Здавна вважали, що крашанка – ідеальний подарунок близьким та друзям, тому його намагалися зробити якомога яскравішим. Для цього можна скористатись магазинними барвниками, проте альтернативою можуть стати звичайні продукти та спеції. Наша Лада Донець зібрала кілька варіантів природних барвників, які і здоров'ю не нашкодять, і гостей здивують. Тож записуйте рецепти, вони у наступному сюжеті. Виявляється, фарбувати яйця натуральними барвниками можна у будь-який колір, який є у природі. Розмальовувати крашенки я буду різними відтінками, тому для цього потрібно багато яєць. Ось це добро я збирала кілька днів. Зараз ще пару штучок і почну творити великоднє диво. Природних барвників у мене цілий арсенал. Ми спробуємо зробити рожеві, коричневі з візерунком, діамантові та, звичайно ж, сині й жовті крашенки. Для початку миємо яйця у содовому розчині. Це допоможе їх знежирити, і натуральна фарба краще візьметься. Почнемо з рожевих крашенок. Невеликий бурячок необхідно поблендерити або ж натерти на тертушці. До маси додаємо воду, оцет та варимо 10 хвилин. У відвар для фарбування занурюємо заздалегідь зварені яйця. Ось такий колір виходить за 4 години. Ось це у нас каркаде, ось куркума, тож будуть сині і жовті яйця. Сонячні крашенки легко отримати за допомогою куркуми. Потрібно в літр води додати 3 столові ложки меленої спеції та зварити в цьому розчині яйця. У темно-синій колір має пофарбувати яйця чай каркаде. Варимо на стій 30 хвилин. Потім кидаємо крашенки і ще 10 хвилин варимо у чайній гущі. Однак синього кольору, як писали в інтернеті, каркаде не дає. Зате вийшли ось такі стильні мармурові крашенки. Блакитний колір ще дає червонокачанна капуста. Ось такі патріотичні крашенки вийшло в мене пофарбувати, щоправда, синій барвник довелося купувати у магазині. А ось як можна зробити патріотичне яйце. Для цього робимо опору для крашенки, щоб не впала. Заливаємо жовтий барвник з куркуми до половини і тримаємо 30 хвилин. Все те саме робимо із синьою фарбою. Чекаємо півгодини і вуаля! Цього разу за барвник домашнє вишневе вино. Із нього мають вийти діамантові яйця. Заливаємо крашенки вином і залишаємо їх на 4 години. Дістаємо, сушимо і маємо ось такий колір. Ще один спосіб фарбування, який використовували ще наші бабусі – яйця в цибулинні. Однак ми зробимо писанки з орнаментами. Для цього потрібна петрушка та кріп. Декоруємо яйця зеленню і кладемо їх у нову панчоху. Заздалегідь необхідно півгодини проварити лукове лушпиння у воді і дати настоятися. У натуральний барвник занурюємо яйця та варимо їх до готовності. А поки дізнаємося більше про великодні символи. Крашанка і писанка – це різні речі. Крашанку ми фарбуємо, а писанку розписуємо. Кожен, хто робить писанку, може закодувати свої обереги, як відчуває. Прикрашення яєць – дуже давня традиція. Ми знаємо, що традиційною технікою оздоблення яєць є писанкарство за допомогою писачка, спеціального інструменту та воску. Дуже популярним оздобленням великодніх яєць є петриківський роз. Для великоднього декору можна використовувати не тільки яєчну шкарлупу, а ще дерев'яні яйця, пластикові, з пап'є-маше, навіть плоскі форми яєць. Вибір багатий. Головне робити це зі світлими думками та гарним настроєм. Майстри радять малювати все, що дороге серцю. Це можуть бути побажання миру і любові, перші слова дитини або ж символи рідного міста. А ось такі крашанки красуватимуться у великодньому кошику цієї весни. І навіть попри війну, якщо є можливість, готуйтеся до Великодня. Адже це не просто свято, а перемога життя над смертю. Лада Донець, Open News, телеканал відкритий.